прокалываем пипеточкой, вот кровушку набираем одну капельку. На специальный тест капаем. Есть специальная база такая, две капельки. И через 15 минут, если все хорошо, срабатывает контрольная полосочка одна. Ну, то есть тест сработал. Если есть вторая полоска, то это уже надо потом будет сделать более глубокие анализы. Есть подозрения на ВІЧ-інфекцію. Разнорік фахівці радять кожному дізнаватися свій ВІЛ-статус. Це, звичайно, культура безпеки і здоров'я. До того ж, Україна займає лідируючу позицію серед східноєвропейських країн за темпами розповсюдження вірусу. Один із варіантів попередження та протидії – своєчасне виявлення. Але люди і досі бояться тесту. Проводимо акції на підприємствах, проводимо акції на магазинах, супермаркетах, на базарах. Ну, робимо людям, тому що не кожен. Многие стесняются идти, многие не знают, как можно эти тесты купить и в аптеке. Но не каждый может все это правильно сделать. Махают рукой, говорят, да нет, не сегодня, я занят, работа, карьера, семья. И они забывают о том, что важно знать, что ты здоров. Вот именно есть вот этот страх, что ты узнаешь об этом статусе, ты останешься с этим статусом сам с собой наедине. Но сейчас, в 2020 году, есть хорошие программы, есть поддержка, помощь психолога, помощь юриста. Но все равно люди боятся. Співробітники 9 каналу охоче відгукнулися на пропозицію організації «100% життя». І навіть погодилися зробити це публічно. Знати стан свого здоров'я, кажуть, це відповідальність. А приклад такої корпоративної культури може переконати інших, що тест на ВІЛ СНІД не страшно, не соромно, а цивілізовано. Люди на второй план отодвигают, в принципе, самих себя, и поэтому за всеми перипетиями рабочими и политическими мы просто не следим за своим здоровьем, а сдача такого теста, я думаю, лишний раз заставит людей задуматься о том, что стоит думать прежде всего и о себе, о своей семье, о своих близких. Не сказал бы, что я каждый год сдаю их, но когда появляется возможность, почему нет? Иногда стоит знать об этом заранее, чем быть ошарашенным в какой-то неподходящий момент. Чекап своего здоровья – это обов'язково такая штука для будь-якої сучасної людини. Це культура ставлення до себе і до оточуючих. Це теж важливо, бо я працюю в великому колективі, у мене велике коло спілкування, різноманітного. Журналісти взагалі стикаються з різними персонажами на вулиці. Ми не знаємо нічого про їхнє здоров'я. Про своє я можу знати, тому дізналася. Кирило Бережний, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.